На Хмельниччині розшукують 44-річного Григорія Анатолійовича Крисова. Чоловік ще 21 лютого поїхав з дому до Києва і дотепер його місце знаходження невідоме. Останній раз Григорія бачили на Хмельницькому залізничному вокзалі, якраз перед тим, як він мав сідати на потяг до столиці. На поїзд він так і не потрапив і просто зник. Родина щодня в пошуках, долучилися і друзі, зокрема коломиянка Тетяна Михайловська-Цимбалюк, яка з дитинства знає цю родину і товаришує з Григорієм. Вона розповідає деталі цього загадкового зникнення та просить усіх допомогти. Коломиянка Тетяна Михайловська-Цимбалюк у дитинстві канікули проводила на Хмельниччині у бабусі. Якраз у сусідстві мешкала й родина Григорія Крисова. Тому змалечку ці двоє стали друзями на розлий вода. Були ще ті шибайголови, здатні на різні витівки та пустощі. Згодом пані Тетяна кілька років там вчилася, тому сиділи з Григорієм ще й за однією партою. Так дитяча дружба переросла у міцні товариські стосунки. Тепер, незважаючи на відстань, товаришують сім'ями та підтримують один одного. В армію ми його провожали, і на весіллях я в нього була, він у мене і на хрестинах дітей, і на родинах, і до сьогоднішнього дня товаришуємо сім'ями. Він сім'янин, взяв жінку з дитинкою, і своїх у нього є двоє діток. Хлопчикові 10 рочків, дівчинці 5 рочків. І що основне, що він мені казав, що вона для нього, тобто його крихітка, його дівчинка, донечка маленька, вона для нього весь світ. Так, як він про неї відкликається, ну це для нього принцеса, це для нього царівна, це для нього, ну взагалі, все, що може тільки бути. І веселий, життєрадісний, дружелюбний, учасник бойових дій. Працює Григорій далекобійником. Водій відповідальний та досвідчений. Чесна людина, каже пані Тетяна. Дуже серйозна людина, тому що йому довіряли фури, які були і в Туреччині. Він був в Туреччині, і в Латвії, і в Естонії, і в Німеччині. І так, що ми спілкувалися, бо ми дуже часто через інтернет більше зараз спілкувалися, то він мені так, моє дівоче прізвище Цимбалюк, і ми так, я до нього Гришка, Гришко, а він до мене Цимбалючка. Отак ми спілкувалися. І він: Цимбалючка, вгадай, де я зараз? Я кажу, де? А, прибу пароплавом, фурою через Чорне море на Турцію. Я кажу, колись ми ще були дітлахами, він казав, що ні на один корабель мене силою ніхто не візьме, бо там плавають акули, а я не збираюсь бути кормом для акул. Отак він. Ну, він дуже весела людина. На весіллі він перший співати, на весіллі він перший танцювати. Він життєрадісний, здоровенний, красивенний дядько, 1,85 росту, якщо я не помиляюсь. Чудесний сім'янин, прекрасний син для матері. Тими днями Григорій якраз повернувся з поїздки і залишив фуру у Києві, де її мали розвантажити, а він поїхав додому. Згодом чоловікові подзвонили, що все зроблено і можна їхати забирати машину. 21 лютого Григорій взяв квиток на потяг з Хмельницька до Києва на 17 годину. О 15-й якраз на Хмельницькому вокзалі його слід зник. Згодом відстежили його мобільний, карточки не було, але телефон запеленгували десь на території вокзалу. З собою чоловік мав 500 гривень та барсетку з купою документів. Одягнений він був, це вже жінка мені, Любочка, описує, білий сведер на замочку так під шию, курточка така осінньо-весняна, тому що вона ще каже, йому кажу, дінь зимову куртку, бо ще зима. А він каже, та що я там їду, я завтра приїду, ти, з поїзда в поїзд, а там фуру, то я завтра приїду. Ну, тобто, із собою всього-навсього мав 500 гривень. 21-го то був четвер. 21-го числа, у 3-й годині вона ще з ним говорила. І він каже, я зустрівся з колегами, з друзями, АТО, учасниками АТО, хлопцями, з якими він лежав в госпіталі. Не знаю, що вони там, яка в них бесіда була, не знаю, що вони говорили, але я знаю, що поліція їх допитувала. І все. І він ще сказав дружині, що не хвилюйся, я на 5-ту годину взяв квитки на потяг і телефон відключився. Наскільки я знаю, поліція перевіряла, що потяг не сідав, бо були допитані і провідники, і по відеокамерах там дивилися, бо там же, як то кажуть, шукають. Ну, от просто людина щезла, не зрозуміло в якому напрямку. Пані Тетяна активно шукає товариша і через інтернет. Там були новини, що ніби схожого чоловіка, побитого, який втратив пам'ять, бачили і в Дніпропетровську, і в Одесі. Але поки ці факти не підтвердилися. Проблем зі здоров'ям, які б могли спричинити втрату пам'яті, у Григорія не було, каже пані Тетяна. Хіба щось сталося за цей час?
Ну, не будьмо байдужі, бо навіть той Безхатченко, то є людина, яку може десь хтось шукає. Мама ночей не спить. Дружина, ну я не знаю, от зараз дивлюсь на цю сім'ю. Мама доведена до такого відчаю, що там я не знаю, я навіть не можу передати. Дружина стоптала вже всі ноги, оббила всі пороги всіх поліцій, міліцій, екстрасенсів, чіпляємося будь-за що. Усіх небайдужих рідні та друзі Григорія просять звертати увагу на безхатьків, жебраків чи інших специфічних осіб. Звичайна уважність та людяність можуть врятувати чоловіка, батька двох дітей, сина та єдиного годувальника у родині. Люди добрі, ми всі ходимо під Богом. Ми не знаємо, що щохвилини може трапитися з нами, з нашим з чоловіком, з братом, з сином, з сестрою. Зараз настільки важкий, страшний світ, що люди просто ось так пропадають. Я просто вас благаю, я навколішки вас благаю. Допоможіть знайти нам Крисова Григорія Анатолійовича, 17.06.75 року народження. Мешкає село Удріївці, Дунаєвецький район, Хмельницька область. Якщо хтось щось бачив, щось чув, десь якісь має підозри, що ця людина може знаходитися. Будь ласка, поверніть в сім'ю батька, поверніть в сім'ю сина, поверніть в сім'ю чоловіка. Звертаюсь до дальнобійників, то є ваш колега. Допоможіть, хлопці, ви між своїми швидше, можливо, знайдете, чим навіть канали по поліції. Звертаюсь до поліції, будь ласка, не будьте байдужі. Я знаю, що ви все робите для того, щоб допомогти цій сім'ї, але зробіть все надможливе. Тому що ну не може людина просто так зникнути з планети Земля.